Щиро вітаю вас, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що про себе не потрібно нічого казати, бо всі закарпатці мене знають, а всі інші можуть подивитися в соцмережах і мене знайти і все дізнатися, якщо захочуть. Інколи я приїжджаю в якусь церкву, а там вже про мене більше знають, ніж я можу сказати. Тому сьогодні дуже радий бути в вашій церкві. Здається, років 8, можливо, 10 тому, десь так. 16-й рік десь це було, можливо, раніше. Я мав можливість бути у вас в церкві. Дякую за те, що ви сьогодні продовжуєте молитися за Україну, не дивлячись на те, що ви в Празі. Хочу передати вам вітання від нашого Баптистського Союзу. Вас недавно відвідував Валерій Степанович Антонюк. Він передає вітання всі наші брати. Ми продовжуємо наше служіння в Україні, і воно є непростим. Можна багато чого розповідати, що ми робимо, але я думаю, що ви слідкуєте за всіми подіями, які відбуваються в Україні, за служінням баптистських церков в Україні, і ви можете бачити і знати. Більше того, що багато із вас самі підтримують різні напрямки служіння, ваша церква це робить, ви молитеся про це, тому ми щиро дякуємо вам за те, що ви не є осторонь всіх цих процесів і перебуваєте разом з нами. Сьогодні зранку, вже в обід, я хотів би, щоб ми з вами порозважали над темою, яка звучить так: віра допомагає долати страх і діяти всупереч сумнівів. Я думаю, що останні роки страх – це таке невід'ємне почуття у всіх людей. Я думаю, що з кожним днем, можливо, навіть місяцем, це почуття збільшується. Навіть тоді, коли ми десь думаємо, що є відчуття безпеки, є відчуття певної стабільності, страх все рівно опановує нами. Ми боїмося завтра, ми боїмося майбутнього, ми боїмося... Я думаю, ми не так боїмося про те, що сьогодні брат проповідував зустрітися з Господом, наскільки ми боїмося, що буде завтра, якщо ми залишимося в живих. Нестабільність ситуації в світі, в кожній країні, я думаю, що так само ті, хто проживають тут, відчули, що війна в Україні, вона торкається не тільки України і українців, які живуть на території України. Ця ситуація торкається всього світу, і ми розуміємо, що ці процеси дуже складні. Страх багатьох привів до інколи не дуже законних дій на території України, і люди опинилися не там, де думали, не там, де мріяли. Страх рухає людьми дуже серйозно. І я би хотів сказати, що страх, він може заволодіти кожною людиною. Ми боїмося від такого звичайного панічного страху до певних внутрішніх великих переживань, які можуть приводити нас в депресію. Друге, що б хотів зазначити, що страх, він може штовхати нас на дуже нерозумні і фатальні вчинки. Там інколи ми думаємо, що аналізуючи ту чи іншу ситуацію, в якій ми би опинилися, і ми інколи фантазуємо, думаємо, що ми б зробили ось так або так. І знаєте, я хочу сказати, що поки ти не опинився в тій ситуації, ти не можеш говорити про те, що б ти зробив. Бо почуття страху інколи робить з тобою неймовірні речі. Ти можеш зробити такі речі, на які сам собі будеш дивуватися з цього. І я просто знаю, що багато людей, які опинилися на початку повномасштабного вторгнення в Києві, а в околицях Києві робили неймовірні речі. І хтось з Києва тікав в сторону Гостомеля, туди Іванкова, Катюжанки, в сторону Чорнобильської зони і опинявся в зоні окупації. Що приводило їх неймовірне непорозуміння, що відбувається. Більше того, ми можемо розуміти, що страх, він може повністю зруйнувати наше життя. А страх – це таке почуття, яке просто може весь час нас приводити в дуже гнітючий стан такий. І в кінечному результаті страх може взагалі зруйнувати нас як особистості, в тому аспекті, що це може фізіологічно повпливати на наше тіло, на наше сприйняття, і це може закінчитися дуже і дуже трагічно.
Але Біблія має для нас багато прикладів, коли люди опинялися в страху. Я хотів би сказати, що страх – це так само почуття, яке притаманно християнам. Християни не позбавлені страху. І ми це повинні розуміти. Ми, якщо ми думаємо, що ми безстрашні, ну то мушу вас розчарувати, що це не так. Ми все рівно маємо страх, і нам це почуття дуже притаманно. Але Біблія має для нас багато відповідей на питання щодо страху в нашому житті. І один із таких, або одна з таких речей, яка допомагає нам долати страх, це наша віра. Сьогодні ми про це поговоримо, подивимося на декілька важливих моментів, як віра допомагає нам долати страх. Приклад, я хотів би привести одного із дуже відомих героїв, біблійних героїв, про якого ми читаємо у книзі Суддів, але так само читаємо у книзі «Послання до євреїв». Якщо у вас є можливість відкрити Євангеліє, «Послання до євреїв», 11 розділ, я прочитаю три текста з 32 по 34. Автор «Послання до євреїв» говорить наступні слова. «І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемагали царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули левічі пащі, згасали силу вогню, втекли від вістря меча, одужували від недуги, були сильними у війні, обертали до втечі полки чужинців». Я думаю, брати і сестри, що всі ми добре знаємо історію Гедеона. Декілька важливих моментів хотів би зазначити щодо книги Суддів. Період книги Суддів є дуже особливий. Це період, коли вже була поділена земля і коліна після виходу з Єгипту і 40-літньої подорожі по пустелі. Ізраїльський народ отримав ту обіцяну землю, яку так давно прагнули її отримати. Вони розселилися по своїх поселеннях і почалася дуже непроста ситуація. Якщо ви уважно читаєте книгу Суддів, ви можете побачити там таку певну циклічність, коли народ відступає від Бога, Бог починає його карати, потім народ починає волати до Бога, Бог дає визволителя, і знову цей цикл повторюється і повторюється. І він повторюється декілька раз у книзі Суддів. І життя народу Ізраїля в період Суддів був дуже непростим. Я думаю, одна із складних книг, на яку важко проповідувати і взагалі важко читати, я не знаю, як для вас, але для мене це книга Суддів. Тому що коли ти читаєш цю книгу і закінчується, вона взагалі дуже трагічно. Трагічно настільки, що ти думаєш, як люди, які знали Боже Слово, які бачили Божі чудеса, які, волаючи до нього, отримували певну відповідь, і те, що вони просили, Бог давав їм, опинялися або знову поверталися до таких складних процесів свого життя. Це дивуєшся. І ми бачимо, що ця книга знову ж таки описує нам дуже прості процеси. Як на мене, це те, що люди, які живуть без Бога, вони опиняються в крайній ситуації свого життя, і Бог буде карати їх за це. Знаєте, я інколи думаю про те, що відбувається сьогодні в Україні, і взагалі на пострадянському просторі. 70 років безбожності не можуть просто так промайнути. Погодьтеся. Ну, це не просто так. Ми інколи думаємо, що, ну, навіть якщо ми релігійні, то це щось повинно виправити ситуацію. Та, звичайно, що Україна є дуже релігійною країною, і там неймовірна кількість християн, церков, різних конфесій, люди моляться. Я думаю, що за це Бог стримав багато процесів, які могли бути набагато складнішими в українській історії сьогодні. Але ми повинні розуміти, друзі, що 70 років безбожництва на пострадянському просторі не так просто можуть промайнути. Це дуже серйозна справа. Коли люди відкидають Бога і говорять про те, що його немає, Бог, ми читаємо, що Бог усміяний бути не може. І тому ізраїльський народ дуже чітко це розумів і усвідомлював.
період Гедеона – це так само особлива ситуація, коли народ Ізраїля відступає від Бога, і ми будемо читати далі декілька біблійних текстів, коли ізраїльський народ відступає від Бога, і Бог посилає медіанітян. Біблія свідчить нам, 6 розділ книги Суддів, свідчить нам про те, що народ настільки боявся, що вони в горах робили собі різні такі схованки для того, щоб їх не бачили. Це просто неймовірно, навіть уявити собі ці процеси. І, звичайно, що коли ми читаємо книгу «Послання до євреїв» і той текст, який я прочитав, більшість із героїв, які згадані у цьому тексті, 32-му вірші, а вони взяті із книги якраз Суддів. Інколи здається, Боже, чому ось ти вибираєш таких людей вирішувати надскладні питання? Чому ці люди повинні це робити? До речі, Гедеон не був людиною, яка відрізнялася якоюсь особливою хоробрістю або ще чимось. Ми надалі це побачимо. І отже, декілька важливих моментів, які б хотів, щоб ми подивилися. Перше, це те, що страх Гедеона змушує його ховатися, і цей страх руйнує його віру в Бога. Якщо ви маєте з собою Біблію, будь ласка, відкрийте зі мною разом книгу Суддів. Ми будемо читати, дивитися на 6 розділ, і ми будемо дещо аналізувати всі процеси, які відбуваються. Отже, книга Суддів, 6 розділ, подивіться з 11 по 13 текст. Автор книги Суддів говорить нам про Гедеона наступне. Після того прийшов Господній ангел і сів в Орфі під дубом Йоаша, нащадка Авіазера, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від Мідіан, молотив пшеницю у чавильні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». Як вам ці два вірші підряд? У мене вони викликають, як це кажуть, когнітивний дисонанс. Да, вони не відповідають один одному. Тому що те, що ми читаємо про Гедеона, подивіться, це чоловік, який ховається в чавині для винограду. І знаєте, що він там робить? Молотить пшеницю. У вас добре працює фантазія? Всі закарпатці знають, що таке чавильня. Да, де чавлять виноград? Це не відбувається у відкритому просторі. Да, люди, хто з Молдавії, теж знають. Да, це не відбувається на відкритому просторі, правильно? Є спеціальний склеп, да, в якому є спеціальні агрегати, завдяки якому видавлюється виноград і робиться вино. Дякую. І робиться вино. Так уявіть собі, я не знаю, хтось постарше з людей знає, що таке ціпок, яким молотили пшеницю. Та це дві такі палки, досить некороткі, які зв'язані між собою таким собі невеличким ланцюгом. Знаєте, в чому є особливість? Особливість є в тому, що коли ти в чавильні починаєш молотити пшеницю, то обов'язково цим ціпком ти собі можеш дати по голові. Ну, бо в тебе нема розмаху для того, щоб вдарити по зерні, для того, щоб воно могло звільнятися від цієї шелухи. Ми дивимося з вами на це. Дивіться, це ситуація, яка описує цю патову ситуацію і страх, в якому знаходиться Гедеон і весь ізраїльський народ. Вони використовують ті місця для своєї роботи, які зазвичай не призначені для цього. Це просто неймовірно. Ну, уявіть собі людину, яка повинна працювати на зовнішніх роботах, на якійсь будівлі, а вона десь сховалася в підвал і звідти починає штукатурити зовнішню стіну. З вікна. Як вам так? Ну, щось подібне відбувалося з Гедеоном. Місця, які не були призначені для того, щоб там робити ту чи іншу роботу, Ізраїль настільки був в страсі перед медіанами, медійськими військами, що вони просто ховалися. І це просто неймовірна опис цієї ситуації. Страх настільки заполонив не тільки Гедеоном, а всім Ізраїлем. Весь Ізраїль знаходився в такому стані. І ось тут ангел Господній з'являється Гедеону і каже: «Господь з тобою, хоробрий воїне».
У чавильні з ціпком молотить пшеницю, і це хоробрий воїн. Бог щось хоче сказати. А Гедеон відповів йому: «О, мій володарю, якщо Господь з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас з Єгипту? Тепер Господь залишив нас, віддавши у нас у руки мідійців». Слова Гедеона або його відповідь ангелу на привітання ангела здаються дуже і дуже сумними і словами відчаю. Очікування, які мав і Гедеон, вони не справджуються. Це приводить його в розчарування, в страх, і він втрачає віру у Бога. Але Бог завжди має свої плани. Гедеон, він долає свій страх, і він стверджується у вірі. Два важливих моменти, через які Гедеон долає свій страх. Перше, це те, що він долає свій страх через Боже Слово, яке звернене до нього. Ми пам'ятаємо, що кожного разу, коли Бог з'являється людям, чи то через ангелів, чи він має якесь особливе слово, завжди є ось цей момент, він каже: «Не бійся». Боже Слово, яке звернено до Гедеона, приводить його до ствердження у вірі. В посланні до Римлян ми читаємо про те, що віра від слухання, а слухання відбувається через Боже Слово. Отже, якщо ми сьогодні хочемо подолати страх, в нашому житті необхідно завжди слухати Боже Слово. Те, що сьогодні спочатку нашого служіння йде ось цей особливий посил, що ми чуємо, коли Бог говорить до нас. Або як ми сприймаємо Його Слово. Ми можемо сумніватися в тому, що Бог говорить, ми можемо не довіряти Йому. Можливо, у нас буде ще більше запитань, коли ми будемо чути це Слово. Але Слово Боже, воно завжди дає нам можливість ствердитися у вірі. Воно не дає нам можливості зруйнувати нашу віру. І Гедеон, чуючи Боже Слово, він стверджується у вірі. Другий важливий момент, що допомагає ствердитися у вірі Гедеону, це через розвиток його стосунків з Богом. Чуючи його Слово, Гедеон, він хоче бути ближчим до Бога. Він хоче розуміти, як діє Бог. Інколи, дуже часто, нам здається, що коли ми просимо якусь ознаку у Бога або хочемо ствердитися, ну, це може бути гріхом. І знаєте, інколи ми так само дивимося на Гедеона, коли він просить про те, щоб Бог зробив для нього якусь ознаку. І ви пам'ятаєте цю історію з руном, де він просить, щоб спочатку руно було мокрим, земля суха, потім земля мокра, руно сухе. І ми кажемо: «Гедеон, ну не мороч голову Богу, собі, комусь іншому. Бог сказав все». Але послухайте, якщо ми хочемо мати і розвивати стосунки з Богом, він завжди буде щось діяти і щось показувати в нашому житті. Його слово буде завжди діяльним. Воно ніколи не буде просто інтелектуальним. Ми на сьогоднішній день, ми більше богослови, ми інтелектуально тлумачимо букви, знаки, слова і так далі, і так далі. І це непогано. Але Бог в нашому житті діє не тільки через інтелектуальні знання, але Він практично проявляє до нас ті чи інші речі, в яких ми стверджуємося. Гедеон не виняток. Коли я дивлюся на Гедеона в цих обставинах, для мене він приклад для наслідування, бо він хоче бачити, як Бог буде діяти. Бо наступні кроки будуть вимагати від нього більшої довіри Богу те, що Бог буде робити. Якщо Бог скаже йому, що тобі забагато навіть 10 тисяч людей для того, щоб здолати армію, про яку Біблія каже, як пісок на березі моря,
то як можна далі довіряти? Послухайте, слухаючи Боже Слово у своєму житті, ми не можемо залишатися виключно на інтелектуальному рівні. Нам потрібні практичні певні речі для того, щоб Бог діяв в нашому житті, і ми переконувалися в цьому. Тоді наша віра стверджується, тоді наш страх руйнується. Тоді ми можемо вийти за межі нашої чавильні і молотити пшеницю там, де це призначено робити. Так само Гідеон стверджує свою віру через отримання Божого переконання. Бог діє, і він це розуміє. Якщо ми читали з вами спочатку, коли Гідеон знаходиться в страху, він запитує, де Бог, який це зробив, то ось зараз він уже стверджує інші речі про те, що Бог діє в його житті. Бог не змінився. Знаєте, ми інколи думаємо, що Бог нас залишає, Бог змінюється, або Бог по-інакшому реагує. Я хотів би сказати просту річ. Бог не міняється. Біблія говорить нам, що Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не міняється. Чи Бог змінює свої дії по відношенню людей? Ні. Він не змінює. Проблема ізраїльського народу була не в Бозі, а в них самих. І дуже часто, коли ми не бачимо, що Бог діє в нашому житті, це не проблема Бога, а проблема нас самих. В Євангелії від Марка ми читаємо одне слово, коли більше ніхто з євангелістів це чомусь не підкреслює, але в Євангелії від Марка ми читаємо, що коли Христос прийшов у своє рідне місто, в Назарет, написано, що там він не міг зробити жодного чуда. Що Христос втратив силу? Ні. Він перестав зціляти? Ні. Щось відбулося в нього не так? Ні. В чому була проблема? Біблія каже, через невірство цих людей він не зробив там жодного чуда. Послухайте, проблема не в Бозі. Проблема в нас. І тоді, коли ми отримуємо Боже переконання, це спонукає нас до дії. І ми бачимо, що віра Гідеона, яка долає страх, він не залишається далі в чавильні. Він рухається далі. Віра Гідеона долає страх і спонукає його діяти. Він не може залишатися в тій же цявильні з тим же ціпком і робити те, що він робив. Але для того, щоб його віра почала діяти, є декілька важливих нюансів, які він повинен зробити у своєму житті. Перше, він повинен впорядкувати всі свої духовні питання. Подивіться на текст 25 і 26 цього 6 розділу. Бог говорить до Гідеона. Так сталося, що тієї ж ночі Господь сказав йому, візьми теля зі стада твого батька і ще одного семилітнього бичка та зруйнуй жертовник Ваала, який належить твоєму батькові. Зрубай також священне дерево Астарти, що біля нього. А на тому поставиш мені. На тому постаменті споруди належним чином жертовник Господу, твоєму Богові. Після цього візьмеш того другого бичка, приготуй, як годиться, і принесеш його в жертву всипалення на дровах отого священного дерева, яке ти зрубаєш. І так, перед тим, як почати діяти, або перед тим, як побачити, що Бог буде діяти в нашому житті, нам потрібно вирішити всі духовні свої питання. Ми не можемо, послухайте, ми не можемо, залишаючи своєму страху, невірстві, недовірі Богові, побачити або щось робити для Бога. Це неможливо. Гідеон розуміє про те, що народ Ізраїля відступив від Бога. Як це проявилося? Через ідолопоклонство. Вони поклонялися Ваалу і Астарті. В них стояли всі ці ідоли, вони їм поклонялися, кадили, приносили жертви. І в кінечному результаті ми бачимо, що сталося з ними. Послухайте, ніколи не можна діяти від імені Бога, коли Астарти і Ваали залишаються в нашому житті. Ми можемо по-різному їх сьогодні назвати. Але поки ми не вирішимо всіх духовних питань, ми не можемо рухатися далі. Інколи люди кажуть, що це не важливо для Бога. Головне сказати все, що потрібно. Ні-ні.
Поки ідоли не зникнуть з нашого життя, ми не здатні діяти, робити далі. Наша віра буде руйнуватися, і ми будемо знову і знову наповнені страхом. Звичайно, що Гедеон в цій ситуації ще продовжує трохи боятися, бо він каже, давай я це зроблю вночі. Не питання вдень чи вночі. Прийде час, коли Бог виведе це знову на день. Але питання полягає в наступному. Для того, щоб наша віра стала дієвою і наш страх з них, нам потрібно вирішити всі свої духовні питання. Другий важливий момент є в тому, що наша віра вдолає страх і спонукає нас до дій тоді, коли ми дуже чітко слідуємо Божим повелінням. Ми не можемо робити так, як хочеться нам. Дуже часто в нашому житті нам здається, що ми краще розуміємо ситуацію, аніж Бог. Нам здається, що ми краще володіємо інформацією, аніж Бог. Я хочу сказати вам просту річ. Ми дуже обмежені в баченні того, що відбувається навколо нас. Дуже обмежені. Одна з історій. Знову ж таки, Старого Заповіту, тоді, коли це вже було набагато пізніше, тоді, коли живе цар, коли живе пророк Єлисей. І цар Сирійський нападає на Ізраїль. Я думаю, всі знають цю ситуацію. І коли ви бачите навколо міста військо, яке просто, скажімо так, навіть нічого не роблячи, прийде, приведе вас до того, що ви все рівно помрете в цьому місті. І ви пам'ятаєте слова слуги Єлисея, слова відчаю, страху, що нам робити? Молиться Єлисей до Бога і каже, Боже, відкрий йому очі, щоб він побачив. Я хотів би сказати, брати і сестри, одну важливу річ. Коли ми слідуємо Божим повелінням, ми не завжди бачимо всю велику картину, як Бог буде діяти. Ми будемо бачити фрагмент, сегмент, не більше. В міру наших можливостей і того, що відкрив нам Бог. Гедеон так само не бачить, як буде здійснена перемога. Він збирає армію в 30 тисяч людей, яку Бог просто відсіює з першого разу на мінус 20 тисяч. Ще 10 тисяч, можна ще щось думати. Якось будувати військову стратегію, ще щось. А потім залишається 300 людей. Більше того, вони не мають жодного меча, вони не мають жодної зброї, вони не мають нічого в руках, окрім факела і кувшина. Все. Вся їхня зброя. Нам інколи здається, що Боже повеління не відповідають сучасності. І коли ми інколи читаємо Біблію, нам здається, напевно, її треба чуть-чуть поправити, бо, Бог, наприклад, не знав про інтернет, або про штучний інтелект, або про ще якісь речі. І нам здається, що якщо ми тут поправимо, то ми краще вирішимо ситуацію. Ні. Я думаю, що Гедеон так само розумів і знав всі принципи, стратегії. Я думаю, що так само Ізраїль якось пробував опиратися мідіанським військам і тому, що відбувалося, в той чи інший спосіб. І він розумів, що перемогти із 300 людьми – це просто нереально. Але він дуже чітко слідує Божим повелінням. Ми долаємо наш страх і стверджуємося в нашій вірі тільки тоді, коли ми дуже чітко слідуємо Божим повелінням. Не так, як нам зручно. Знаєте, розповідають про одну християнку, давайте так її назвемо. При радянській владі, ви знаєте, все було в дефіциті. Якщо ти там знайшов якісь цукерки, особливо шоколадні, це було дуже велике, неймовірне річ. Якось одна така жіночка змогла по блату отримати з кілограм таких цукерків. Вона виходить з магазину з цими цукерками. Пам'ятаєте, були такі паперові
кульочки, які нам завертали ці цукерки. А вона виходить з цим пакунком цукерки. Він на зустрічі йде інша віруюча людина і каже: «О, каже, ти отримала цукерки. Ну ж, каже, ти ж знаєш, що як в Біблії написано, що треба ділитися». Він каже: «Я в Біблії цей листочок не читаю». У нас дуже часто так буває, що ми читаємо тільки ті листочки в Біблії, які нам вигідно, або які для нас приємливі. Те, що чув Гедеон у свої вуха, я думаю, йому не завжди було дуже приємно це чути. Йому не завжди було приємно, Боже, поясни. Бог просто говорить, а без пояснень. Цих забереш, ось цим і підеш. Все. Тоді, коли ми слідуємо дуже чітко Божим повелінням, наша віра зростає і наш страх зникає. Головна ідея цієї історії полягає в тому, що віра в Бога допомагає нам позбутися страху і діяти згідно Божої перспективи в нашому житті, не дивлячись на обставини, в яких ми опиняємося. Чи ми будемо позбавлені страху в нашому житті? Ні, ніколи. Кожен день в нашому житті буде страх опановувати нами. За нас самих, за наших дітей, за ситуацію, за завтра і так далі, і так далі. Ми ніколи не зможемо позбутися цього почуття. Але тоді, коли ми залишаємося вірними Божому Слову або слухаємо Боже Слово, залишаємося вірними щодо Божих переконань і слідуємо Його повелінням, страх зникає з нашого життя і наша віра зростає. Я би хотів закінчити свою проповідь словами, яку сказав Христос. Я думаю, ми це пам'ятаємо, навіть інколи цитуємо дуже-дуже часто. Але так би хотілося, щоб ось цей біблійний текст, він став не просто цитатою або крилатою фразою в нашому житті, але щоб цей біблійний текст став принципом нашого життя. Тоді, коли дочка Єїра, старшого синагоги, захворіла, і йому сказали про те, що вона вже померла, не турбуй учителя, Христос сказав дуже прості слова: «Не бійся, тільки віруй». І навіть якщо щось станеться не так, і ми опинимося не в тих обставинах, в яких би нам не хотілося опинятися, можливо, буде ситуація, яку ми вже не контролюємо і не розуміємо, і не знаємо. Та слова нашого Господа залишаються незмінними: «Не бійся, тільки віруй». Підпорядковуючись Божому Слову, діючись згідно Божих переконань і бачачи те, що Бог буде робити в житті кожного із нас. Тому хай в цьому у нас благословить Господь. Амінь. Давайте помолимось.